Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Петро Жук. В ефірі «Живого телебачення» програма із назвою «Додому». Сьогодні поговоримо про храм як місце зустрічі. Храм має ще іншу назву. Дуже часто ми називаємо його церквою. Як і в перекладі з грецького слова «еклезія», означає зібрання вірних, мир'ян, в ім'я Боже разом зі священником. Людина, що приходить до храму, переживає зустріч з Богом, а також зустріч із подібними, спільнотою вірних. Таким чином, людина входить в простір, призначений для молитви, церковної спільноти. Блаженніший Любомир каже, що віра – це не знання про Бога, віра – це зустріч із Богом. Така зустріч може бути лише особиста. Це зустріч з живим Богом, якого апостол Тома хотів доторкнутися після Воскресіння. Ісус каже до апостола Томи: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Ісус часто говорив про Царство Боже як про бенкет. В одній з притч він говорив про запрошених на бенкет, які через певні важливі справи відмовилися прийти. Христос і сьогодні запрошує нас на бенкет Слова і на бенкет Святого Причастя. Бог прагне зустрічі з людиною. Світ потопає зараз у засиллі різної інформації. Голосно лунають різні новини. А тихий голос благої вісті Євангелія немовби затихає. Але це тільки на перший погляд, бо ми його не чуємо. Саме тому ми потребуємо війти в тишу храму чи в тишу своєї кімнати, щоб почути слово, що дає надію, що несе спасіння. Що, споживши це Боже слово, ми його несли далі у світ, що, прийнявши Святу Євхаристію, ми отримали здатність свідчити велику Божу любов і кликати інших на зустріч із Богом. Людина, що приходить до храму, підносить свої очі до Бога, щоб просити про ласки, благословення, складати подяку, споглядати Бога та почути Бога. Завдяки цьому вертикальному виміру від Бога до людини, людина осягає в повноті і горизонтальний вимір, коли стає учасником християнської спільноти. Можемо часто чути, як священик звертається до присутніх у храмі словами «дорогі брати і сестри». Бо присутні у храмі хоч і не мають спорідненості по крові, стають рідними завдяки Ісусу Христу. Він нас чинить братами і сестрами, чинить нас ближніми. Пригадаймо собі євангельську подію про те, як один із законовчителів питав, а хто є його ближній? Ісус розповів йому притчу про милосердного самарянина, який хоч був і чужинцем, але вчинив милосердя. Вміння бачити в нашому ближньому брата і сестру чинить нас християнами. Помолімося, щоб з кожною зустрічею з Богом наші очі були піднесені до неба на молитві та були відкритими на нашого брата і сестру, а особливо для тих, що потребують і перебувають у потребі.